казак загадуна, ай сказав дівчині. Это моё видео будет показано о древних фотографиях и картинах Украины. Я отобрал более-менее самые такие интересные, самые древние фотографии и картины, очень красивые, кстати. Сделаны эти фото и картины более 100 лет назад, то есть это от 100 до 150 лет назад. Возможно, некоторые картины даже еще более древние. Они показывают саму культуру украинцев, само краевед, как говорится, сам внешний Украины, древние, очень, ну, относительно 150 лет древние эти украинские хаты, украинские так называемые села, хутора, самих древних украинцев, ну и все остальное. Все это будет показано в этих фото и видео. Очень уникально, очень интересно, кто увлекается культурой древней Украины. Вот у меня в друзьях очень много украинцев, которые, ну, по крайней мере, они потомки украинцев, которые мигрировали в США и в Канаду. И вы все это можете увидеть, свою родину, Украину, какой она была 100-150 лет назад. Это в основном это такая лесостепь, либо степь. В основном древние так называемые села, хутора, возле рек. Древних украинцев самих, сами древние повозки, вот такие валы запряженные в эти повозки. Ну и культуру быт древних украинцев. Все остальное вы увидите дальше в видео. Спасибо за ваш просмотр. Я постараюсь показать и древние фотографии, которым от 100 до 150 лет, либо древние картины, которым тоже от 100 до 150 лет и даже больше. Очень, ну, фотографии будут черно-белые, разумеется, только несколько будет там в цвете, уже переработанные в цвет. А картины, конечно, будут очень красочные, очень красивые. Спасибо за ваш просмотр, все остальное вы увидите дальше в видео. Лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер замувать. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер замувать, чим тепер прийди, прийди, не сказала, куди, куди я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого мороз підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого мороз підвела. І казала у відбор, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого мороз підвела. Прийди, прийди, не сказала, куди, куди я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумарозу підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумарозу підвела. І казала у відбор, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумарозу підвела. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумарозу підвела. Підказала під комору, не казала під тотору. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула.
впрягайте, хлопці, коней. Налягайте, спочивай, а я піду в сад зелені. За мене жінку прогадаю, все разом на кубрі, коли на чорня. Я мужчина ззаду, я вагатаю, все разом на кубрі, коли на чорня. Я мужчина ззаду, я вагатаю. Копав, копав криниченьку, дівчинонька. Як мене твоє серденько скорбно подахнуло.
та й закидало, ой, накидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого, ой, накидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого. Припорошено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Сонечко зійде, кохання вірить.
й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому мені Боже
у дорозі, на лоби